Підводимо підсумки, щоб було зрозуміло. Тобто сьогодні, я ще раз хочу вам сказати, сьогодні ми зробили великий крок вперед. Серпня місяця, коли зареєстрували законопроект 5866 і 5866-1, про них вперто не говорили. Про них говорили ті, які, на жаль, чомусь вибрали ворогом мене і всіх активістів, які тут тримали варти з 15 грудня 2020 року. Ті, які розказували, що це популізм, ці законопроекти не пройдуть, бо їх не хоче взагалі чути про них влада. Сьогодні ми побачили і почули, що влада їх чує, бачить і навіть дала за них 93 голоси, так? 93-94. Я вже, вибачте, голова гудить. А? Всього 195, 93 слуги. 93 слуги, це майже половина фракції. Це всім тим, які писали півроку нам, що це неможливо популізм, дайте таку відповідь. Шанси великі, якщо відверто, навіть більше, ніж я очікував. Тепер треба готувати пікову акцію, максимально мобілізувати людей і в той день наполегливо вимагати внесення в порядок денний і голосування за основу в цілому. І тоді ми отримаємо перемогу. Тому всім тим базікалам, які, вибачте, відкривали свої пащеки і брехали, закривайте цим рот, показують результат голосування, і хай беруться за голову. Щодо акції, ми будемо думати, коли її провести, коли провести правильно, я казав, що є накладки, нам не треба попасти в політичні жернова, бо наші вимоги ніхто не почує. Крім того, в мене особисто немає довіри до тих людей, які каламутили нас ФОПів, до того антимайдану, і я їх називаю, і називав, і буду називати антимайданом. Хто був 25 числа на акції? Пам'ятаєте, як вони до нас приходили, може, хто казали об'єднатись, і ми для цього зробили ходу? Пам'ятаєте? Ми зробили ходу, об'єднались. Хто мені пояснить, чому вони тут знову від'єднались? Чому? Ми пішли, якщо ми разом, то ми би разом пішли. Для чого? Для чого ці маніпуляції? Тому в мені віри, моєї віри до них немає. Я готовий з простими ФОПами боротись і воювати. Але з тими лідерами антимайдану, які ходять до Гетьманцева, які обіймаються з дядюрою. Знаєте такого дядюру? Він із замміністра економіки, який каже, що фіскалізація – це добре. Немає їм віри. Тому не хочу вас агітувати. Робіть висновки самі. Судіть яблуні по плодам. Я переступив через себе. Переступив навіть через дружину. Я виліз на той бронєвік, коли мені, вибачте, в спину кричали дівчата закрити вухо. Я піднімався на той звукомобіль, а мені казали спину піднімати. Я то чув. Це таке об'єднання. Це таке об'єднання, і вон чули. Я не можу з такими людьми об'єднувати. Не можу. Я не можу з такими людьми перемогти. Не вірю в перемогу таку. Я вірю в перемогу з чесними, відвертими ФОПами. І я зрозумів, чому мені кричали оце слово. Бо отут вони показали, що це були якісь манівці, якийсь розвод черговий. І пішли вони знову окремо на Грушевську, замість того, щоб разом колоною піти під Верховну Раду. Було б нас там більше, може б нас так там не били. Правильно? А побачили, що частина відійшла? Ага, можна лупцювати. Тому будьте уважні. Будьте уважні, тому що, на жаль, підсовують нам продажних, слабких, не всі такі, як ви, що ви були 25-го і зараз тут. Не всі такі сильні духом. Але треба всіх сильних духом зібрати і вирвати те, що нам по праву належить. По-іншому не можна. Не хочу їх більше ганьбити, не хочу взагалі про них згадувати. Я хочу, щоб всі достойні, гідні українці отримали можливість мати спрощену систему, без касового апарата, без первинної документації. І навіть для тих покидьків, які мене обзивали тим словом в спину. Бог з ними. Бог їм суддя. Але будьте обережні, тому нам треба дуже уважним бути, щоб нас знову не завели в манівці, в які? Відтермінування штрафів.